Міліціянти на велосипедах. У Дніпропетровську велозагін приступив до охорони громадського порядку. Серед правоохоронців відібрали 12 працівників, які хотіли нести службу у такий спосіб та вміють добре їздити на двоколісному. Для них розробили та індивідуально пошили форменний одяг, придбали захисні шоломи та налокітники. У літній період велонаряди охороняють громадський порядок на вулицях міста, в паркових зонах, на міській набережній. Окрім цього, велозагони залучаються до охорони порядку під час масових заходів. Перший такий велонаряд вийшов на роботу у травні 2012-го. Вже мають чим похизуватися. Після того, як узнав, що формується веловзвод, вирішив піти, так як, на мій погляд, тут більш динамічне несення служби. В даному виді наряду мене більше всього привлекає те, що можна тримати себе в формі, адекватно и оперативно реагировать на происшествия, которые произошли, оперативно прибывать на место происшествия. Во время существования веловзвода были раскрыты такие преступления, как резали кабель в люках с мостов, срезали правительственную связь, были задержания. Также были разысканы дети, которые без присмотра находились на набережной, в парковых зонах, которые выходили от родителей, не предупредивши их. И также были раскрыты ряд грабежей, совершенных на территории города Днепропетровска.